Повертаємося до студії телеканалу «Перший Західний», радіо «Перша» на 88,2 FM у Львові, 89,2 FM у Бродах і по інших містах Львівської області, які зараз перейшли на трансляцію нашого сигналу. Розуміємо, що зараз дуже важлива оперативна інформація, особливо достовірна і перевірена. Маємо сьогодні активний день, новий гість у нашій студії Юрій Візняк, директор Палацу мистецтв у Львові. Тепер можемо вас представляти як керівник гуманітарного штабу, бо Палац мистецтв перетворився в зовсім іншу структуру. Вітаємо вас в студії, слава Україні! У нас просто маса запитань щодо гуманітарної допомоги. Зараз Палац мистецтв – це фактично 9 тисяч квадратних метрів і перетворився в таку величезну площу допомоги і тим, хто її потребує допомоги, і тим, хто привозить цю допомогу. Як ви взагалі там організували логістично, хто це привозить, хто обліковує, хто це розвантажує, хто довозить до тих місць призначення, куди потрібно? Перш за все, ми відкрили цей гуманітарний штаб. Я пішов, по-моєму, була 10-та година, коли почалося це перше бомбардування. Зранку 5 я був, десь було на 10-й чи 10-й я був голови обласної ради, голови обласної адміністрації. Було задекларовано про відкриття цього штабу. Я отримав, як кажуть, благословіння. І штаб працює, це, здається, вже сьогодні 10-та доба. Працює штаб. Однозначно, що всі комунікаційні речі, як утримання частини вантажів, які йдуть за кордону, так і, відповідно, їх відправка на локації. Локації – це є наші військові. Не буду називати, хто далі. Це наші... Працюємо вже, по-моєму, 10 день. Це наш ЖД-вокзал. Це до перших три дні ми мали це взагалі. Це наші біженці та кордони. Ми відправляли бусами туди на кордони, всі, де була така необхідність, їжу, там теплий одяг, тощо. Ось, але ми працюємо в рамках тих завдань, які ми отримуємо від Львівської військової адміністрації та основні. Це і окрім цього, якщо перших ми три дні працювали в рамках утримання вантажів гуманітарної допомоги від наших мешканців, так, і від наших підприємців, то фактично останні вже оті дні, 5 днів ми вже утримуємо вантажі також за кордоном. Це дуже важливо, надзвичайно приємно, коли оця підтримка активізувалася кілька днів тому. Це свідчить про це. У нас за останні 2 дні, я можу помилитися, у нас, по-моєму, через нас прийшли всі телеканали європейських країн і не тільки. Де коментували, де дивилися, де фіксували ту активну діяльність, коли 300 волонтерів розвантажують, утримують вантаж, далі йде їхнє сортування і так далі. Як ми працюємо організаційно? У нас, по-перше, налагоджена служба безпеки, де вантажі, які приходять, вони перевіряються службою. Ми мали позавчора замінування, анонімний дзвінок був, слава Богу, приїхали вибухотехнічно, все було питання врегульовано. Вантаж далі поступає за локаціями, медикаменти там є відповідно відведені, є керівники за напрямками всіх відділів, є продуктовий блок, є блок теплого одягу, дитячого одягу, частково військового спорядження, якщо в нас воно там десь, ну, частина також через нас маленька проходила. Далі це все облікується, група обліку, група видачі, і далі ведеться повністю, весь вантаж проходить через відповідну реєстрацію. У нас сидять працівники обласної ради адміністрації з першого дня, ведеться електронний облік вантажів, які йдуть на видачу, візується повністю накладна, тобто особа, яка отримує, особа з паспортом, особа, яка є контактом, яка представляє ту чи іншу військову адміністрацію, там Чернігів і так далі, як прикладу. Після цього візується мною, як керівником, якщо це мова йде про фури, заступнику, якщо мова йде про буси, і відповідно менші вантажні на рівні там 300 кг візується іншим працівником, яка чергує в даний час. В нас також працюємо, ми в частині безпеки, в нас і відеоспостереження ведеться, у нас є аудіосповіщення у випадку там повітряної безпеки, загрози і так далі. Плюс також ми постійно повідомляємо про інші інформаційні речі в рамках цього. Тому що це є 9 тисяч метрів на 3 поверхи завантаження. Волонтери записуються на добу в період. Тобто ми сьогодні от формуємо з половини 10-ї вже волонтерів, 300 чоловік переважно працює, які завтра вже будуть приступати. Добре, умовно, хтось хоче у вас поволонтерити, він може прийти з паспортом записатися, ви його обліковуєте, так, і ця людина є працює? Є волонтерський відділ, там вони приходять, їх записують на чергування. Перше, це є продуктовий блок медикаментів, часткова на охорону, якщо є така необхідність. Але зараз, на даний час, там серед 300 чоловік, у нас практично 250, це наші сталі волонтери, які вже прийшли вишкіл, які знають роботу.
роботу, їм нічого не потрібно, як кажуть, там їм розказувати і так далі. Перевірки додаткові влаштовувати. Так. Пане Юрію, скажімо, яка з місцева територіальна громада, зібралися місцеві підприємці, захотіли допомогти, організували собі буса там чи напівфуру, привезли вам. Така ситуація можлива? Однозначно. Це просто обліковується у вас на території, перевіряється, по-перше, службою безпеки на предмет, чи там все нормально із товаром, який привезли, так? І ви можете прийняти цей гуманітарний вантаж? Ми працюємо, Червоноград, Сокаль і Самбір. Я вже не буду називати, тому що дуже багато були випадки кілька днів тому, як нас, здається, з Сокаль нам везли два буса, приїхали по 3 тонни вантажу. Вони тільки лише приїхали до нас на територію. Ми зафіксували бус 3 тонни і зразу один відправили на ЖД вокзал, інший поїхав, здається, на рельні. Це як приклад. Ну, до відома лише за вчорашню, якщо взяти з позавчора в ніч на вчора, ми десь відправили більше 200 автотранспорту від нас виїхали. Це йде мова про легкі автомобілі, там десь по 300 кілограм, там трошки більше йдуть буси. І, здається, було більше, напевно, 8 чи 10 фур, які поїхали. Вчора було надзвичайно приємно, коли одна із наших фур, на дорогу такі відповідні документи, ми даємо там табличка гуманітарний штаб, так, Коперника з адресою, я даю лист відповідний з телефоном. Ось коли телефонують з одного наших блокпостів, кажуть, 20 тонн прибули вже на цьому на блокпост, і ну нам подякували, нам це надзвичайно приємно, що все потрапило і так далі. За цей період у нас повністю обліковано, до нас було перший захід, у нас був кілька разів. Я завжди показую, і навіть іншим представникам ЗМІ, в першу чергу з наших європейських країн, про те, що ті вантажі, які також від них йдуть, вони мають облік, вони мають видачу, електронний облік, і все по накладних, яке видається, максимально потрапляється. Є випадки, коли просто пересічні люди, звичайні, приходять, приносять, ну, скажімо, якусь там сумку, торбу, так з якимись речима. Чи є люди, які приходять і приносять гроші, скажімо, також? Значить, перших 3 дні це були наші мешканці львів'яни і підприємці наші. Вже 4-й день і так далі, ми вже почали більш тримувати бусами і так далі. Це пішли наші з районів наших, пішла, я кажу, логістичне забезпечення. І плюс наші, вчора були, ми отримали 2 фури з Польщі, з Литви. До речі, брат мій, який почесним консулом Литви, він за Тернополем закріплений, також нам вчора литовці передають величезне вітання, показав мені відео, як вони там після відправки цього вантажу, як вони там слава Україні, вже там половину розмовляють українською мовою, це все піднімає. Ви знаєте, настільки ми ж не тільки ця величезна команда утворилася на базі нашого центру. Сьогодні будемо вручати коляску і там якийсь продуктовий набір. У нашого волонтера син народився. Це було приємно, коли позавчора до нас прийшли наші з одного з магазинів, які квіткового магазину, принесли нашим дівчатам отакі вазони квітів. Так, ми всі заспівали гімн, при тому, що це були присутні інші телеканали з європейських країн. Вони там плакали і так далі. Коли роздали дівчаткам оті квіти, і всі заспівали гімн України. Потім була спільна молитва була на 3-й позавчора. Це було світ молився за перемогу в Україні. Це настільки все надихає, але ви кажете про звичайних мешканців. От перший день, здається, через нас прийшли там кілька акумуляторів там для військових, якими це перше було формування йшло. І прийшла до нас бабуся старенька, така років 80, принесла 3 подушки. У нас стояло питання, не стільки питання стояло тих продуктів, при тому, що ця людина, оця бабуся вважає, що вона теж робить свій той малесенький внесок в цю загальну перемогу. І тому я просто в захопленні від цього, глибоко вірю, і ми всі віримо, що ми не те, що переможемо, що ми, Україна стане таким центром єднання, розбудови в позитивному сенсі, як країна, яка вміє воювати, перемагати, але і країна, яка буде країну до добра. Це для нас як важливо. Ви отримуєте інформацію про потреби з інших регіонів? Чернігів, нас, Харків, Херсон, Київ? У нас, як правило, зранку я провожу переважно 9:30, у нас є планьорка, є основні завдання. Я входжу також в нашу групу, там зараз пан Степан Кубіда, групу військової адміністрації і так далі, і всі завдання основні, там, наприклад, відвантажити основні вантажі, які там йдуть на рівні фур, великих бусів. Зрозуміло, що я скидаю в цю групу і отримую певне, кажуть, благословіння, певне завдання. Отак, як сьогодні ми відвантажили 20 тонн на Чернігів, я також відповідно скинув погодження. Це, крім цього, нам поступають заявки. Ми, як правило, стараємося контактувати на рівні військової адміністрації з інших теренів. Удеса, наскільки це можливо, Чернігів, скидає нам відповідну заявку, ми її формуємо, я далі повідомляю. Вони комунікують із Львівською військовою адміністрацією, військова адміністрація вже цю заявку надсилає вам, і ви вже це логістично організовуєте. Так, окрім цього,
ну, більша половина виходить на нас напряму. Ми не тільки тим займаємося, ми забезпечуємо практику. Я буду зараз так де завершити, якщо йде мова про щоб час уже обмаль. Я слідкую за часом, бо знаю, що ви о першій годині маєте розвантажувати вантажівки. Ми з вами домовлялися за те, що ми вас не будемо тримати довго. Тому хочу важливе повідомлення від військової адміністрації зачитати, щоб не було фейків. Сьогодні о 12:45, тобто за 8 хвилин, стартують чергові навчання на бронетанковому ремонтному заводі на вулиці Стрийській. Вони будуть тривати до 15:00. Всі звуки санкціоновані, це наші. Не потрібно писати ніяких фейків і зайвих коментарів у мережі з 12:45 до 15:00. Так, це важливо, бо ми отримаємо багато інформації про те, що в нас вже там підірвали, взірвали і так далі. Тому ще, це навчання. Ще один важливий блок. В нас зараз окремий відділ працює по біженцях, які приїжджають. У нас багато звертаються за відповідною допомогою. Це і дитячі коляски, там якісь блоки харчування і так далі. Зараз окремий відділ. В нас окремі волонтери тим будуть займатися. У нас відбувається сортування відповідних пакування для військових там сухпайків, які йдуть окремо, я вже був сказав. Окрім цього, зараз ми підготували, сьогодні сказав на нараді, дав доручення, ми підготуємо десь в межах сотні такі рюкзачки для наших діток, які приїжджають, а там так іграшки там і так далі. Хочемо також десь це, тому що це в нас є. Це треба Ви затрухнули дуже важливе запитання. Скажу чому. Перше, ці біженці, які приїжджають, ми розуміємо, часом ти, втікаючи із хати, яку бомблять, можеш взяти лише пару гривень, які в тебе були там, і жодних речей. Я на особистому досвіді маю такий досвід. Люди, які до мене приїхали, вони приїхали з одним памперсом і без дитячих речей навіть. Ну, зрозуміло, що тут особисті контакти. Зрозуміло, що сім'я сама допоможе, ми їх приймемо і всім забезпечимо. Але є люди, які справді не мають до кого звернутися. Вони можуть особисто приходити в гуманітарний штаб. Ви перевіряєте якось документи, на якій підставі, щоб і не було зловживань. Бо хто зна, є всякі люди. Я вже вкотре повторюся, як психолог Володимир Семчишин сказав, і по той бік є хами. Звідки ви знаєте, чи прийде не львів'янин і не попросить у вас зараз якоїсь допомоги, коляски там чи памперсів? В першу чергу ми працюємо з більшістю наших пунктів розміщення. Це наші школи, я буду називати загалом, наші локації, де розміщують біженців. Ми на звернення надаємо матраси, тобто все необхідне, постіль і так далі. Мені здається, що ми тільки за вчорашній день, я можу помилятися, але напевно було видано більше тисячі різноманітних комплектів. Це спальні мішки, це одіяла і так далі. Я про це вже не говорю. Ми сама напряму. Сьогодні ми отримали, здається, навіть з Трускавця. До нас буде їде машина, також якась локація відкривається, ми також будемо частково передавати. От тепер ми отримали наш військовий госпіталь, наші є поранені. Також ми зараз забезпечуємо, вже маємо відповідну локацію. Це все необхідне для наших військових в частині там, ну, тих речей, на які я зараз вимагаю. Тобто ця комунікація ведеться, більшій мірі вона є. От я вже не говорю про наш ЖД вокзал, де ми працюємо напряму з військовою адміністрацією. Тощо. Тобто ми в більшій мірі це координується нашим військовим адміністрацією. Та звичайні, не звичайні, а біженці, які приїхали, і вони самостійно можуть звернутися, це одна опція. Інші, вони, скажімо, знайшли собі десь помешкання у Львові, там чи за гроші, чи не за гроші, це вже інше питання. Вони можуть прийти до вас на підставі паспорта, попросити про допомогу. Так. Є інші біженці, яких поселили, скажімо, в школах, садках або в інших установах комунальних. Ці комунальні установи їх забезпечують приміщення. Я скажу зараз на прикладі, скажімо, школи, де вчаться мої діти, там зараз 80 біженців, їх батьки забезпечують харчуванням, по класах розподілилися, хтось такий клас сьогодні готує сніданок, такий клас готує сьогодні вечерю, але якщо є якісь потреби, то також керівництво школи може звернутися до гуманітарного штабу і попросити про допомогу в матрацах, в ковдрах, якщо комусь коляски якісь треба і так далі, якщо батьки не можуть із цим впоратися. Зараз відвантажуємо так само аналогічно там кілька десятків таких місць поселення в нас, от з Кульпарківського університет бізнесу і право зараз відвантажиться. Вчора, пам'ятаєш, це 6-та школа, тричі. До нас дуже багато приїжджають волонтери, які беруть на себе опіку, так, і вони приїжджають, нас отримують. Тому ці всі люди перевірені, ви точно знаєте, що це волонтери і співпрацюєте так, з ними. Так, тому що в нас видається все. В нас і перше це приїжджає волонтер, якщо це волонтер, обов'язково копію паспорта. Плюс ми пробуємо вийти на керівника школи, ну, на закладу і так далі. Тому зараз пишемо, хто від кого приїхав. Тому фактично офіційний представник цієї. Так, у нас, можливо, немає аж такої
ну, часу на такі певні бюрократичні речі, але ми зараз стараємося максимально коротенько отримати інформацію. Я ось сьогодні сам набирав на заступника голови Чернігівської, декларував про це, що відправляється вантаж, водій такий, для того, щоб там також була локація, щоб той вантаж, як кажуть, доїхав до місця призначення. За вашим досвідом зараз, чого найбільше потребують? І переселенці, і особливо військові, бо ми зі Станіславом, я просто стала свідком, як Станіслав 2 дні шукав ті речі, які у нього просили хлопці, значить, які зараз напередодні. Перше, я це говорю тут і говорив всім представникам землі, які в нас були. У нас дуже важливий, є дуже величезний запит на засоби, які зупиняють кров. Це те, що потрібно. Частково вже там щось поступає. Друге, це є ті військові, ті для жгути. Ножниці. Ну, але жгути, я уточню, ці нові, що можна однією рукою натягнути, однією закрутити рукою, дуже швидко. З турнікатами йдеться про спеціальні медичні аптечки, а не такі аптечки, які ми... формуємо також, але оце зараз є певна проблема. Частково вже отримали, ми зараз долучили, що недавно в мене були поляки, везуть також 2 машини, хочуть подарувати, будемо, ну, я це проінформую керівництво нашому, 2 машини. Цей медичні автомобілі і також готові забирати зразу ж звідси тими частиною машин, додатково готові вивозити зараз в Польщу на розміщення і так далі. Наступне те, що я говорю, це те, що до нас звертається, це радіостанції. Те, що це, тому що блок військовий через нас не проходить, тобто бронежилети і так далі. По-моєму, через нас за цих 10 днів ми видали, по-моєму, 10 бронежилетів, касок, все. Більше, ну, це інше питання. В нас це є медикаменти, одяг, це продукти харчування тощо. Також я завжди, як я говорю про це є продуктові блоки, це є консерви або продукти довготривалого використання. Давайте я ще уточню, ми говоримо, що треба. Чого точно не треба, щоб люди несли? Ми позавчора вечором я вже дав команду не приймати теплий одяг, тому що у нас зараз на даний час, напевно, одягу є десь фурна, десь 80 тонн, напевно, є на забезпечення. Ось. Але ми все-таки приймаємо це матраси, одіяла, так далі, в рамках поселення і так далі. Це має величезний зараз попит. Величезний постіль. Постілі, подушки там і так далі, і так далі. Я на завершення вас запитаю щодо вашого телефону. Він вас витримує від ранку до вечора? Бо обласна адміністрація, чому питаю? Обласна адміністрація дає дуже часто щодня повідомлення, і ваш мобільний телефон, він у відкритому доступі, як і телефони інших керівників штабів по районах Львівської області. Він в мене стоїть перший, так? І тому вчора вночі приїхав потяг, там, здається, з Харкова, то в мене було, напевно, не знаю, дзвінків 40, де просили люди там, ну, допомогти в частині, там, як кажуть, перевезення до місця поселення. Я, звичайно, скидаю зразу всі контактні телефони, логістів, у нас там такі консерви. Статин є інші, це визначені обласною адміністрацією. Перекидаю номера, люди телефонують, дякують, що ніби все добре, все спрацювало, вони в місті. Крім того, ми ведемо окремо, у нас є 2 працівника, один логіст, до речі, який працює за кордоном. Анатолій, керівник департаменту, здається, обласної адміністрації. Ігнатович, так, ви знаєте вже, так? Я чи буду чого? У нас є депутатів багато. У нас просто велике село. Так. Ігнатович, він відповідає за логістику, я на нього скеровую те, що нам іде за кордоном, вони готують. Вибач, Анатолію, здали твої контакти, ну, перепрошую, бо такий час, вони і так є в мережі відкриті. І так само в нас є 2 дівчинки, які ведуть, значить, шукаємо також житло для, у випадку, коли до нас приходять, аби нам телефонують, ми також окремо стараємося. Це також забезпечити. Пане Юрій, дякуємо вам за те, що вирвалися. Розуміємо, який час. Юрій Візняк, директор Палацу мистецтв у Львові, а тепер керівник гуманітарного штабу. Будемо стежити за тим, що у вас відбувається. Якби у вас були якісь дуже нагальні потреби, то користайте ефіром. Нас багато людей слухає і хоче допомогти. Тому дякую, будемо раді передати Україні, цю інформацію. До перемоги. Героям слава.